Ти хоч знаєш, хто я такий? Мільйонер, що дзвонить до тебе і питає про твоє майбутнє. Чого ти хочеш досягти? Чого ти хочеш досягти, Марк? Я хочу стати найкращим у світі. Добре. Ось ключі. Маєток у твоєму розпорядженні. Почувайся як вдома. Дякую. У тренера Дюпона є ідея. Він хоче, аби його вілла стала офіційною тренувальною базою національної збірної. Чого він хоче? А ти як думаєш? Подивися, це все, про що ми тільки мріяли. Марк, ти усе життя був у тіні свого брата. Твій час настав. Обіцяю. Я зроблю усе, на що здатен. Я поведу команду за собою і дам Америці надію на перемогу. Я все своє життя шукав батька і знайшов його. Це Джон Дюпон. Джон! Все це безглуздо. Боротьба – спорт для простаків. А я не хочу бачити, як ви опускаєтеся. Чому у залі нікого немає? Не знаю я. Невдячна тварюка. Марк! Нічого, він в порядку. Добре. Мені не потрібна твоя допомога. Скажи, що у вас з Дюпоном? Я вже все пояснив! Тренер – це батько. Тренер – це учитель. Тренер – Бог. Він керує життям спортсмена. Марк?